Адмінбудівлю на Корольова 5 було знеструмлено. Тут розташовані управління патрульної поліції, сервісний центр МВС і слідчий відділ із ДТП. За словами співробітників, вранці у підвалі багатоповерхівки сталося коротке замикання електропроводки, що спричинило задимлення усієї будівлі. Из-за короткого замыкания произошло задымление. Появился на этажах дым. Все сотрудники всех трех организаций были эвакуировались из здания. Пострадавших нет. Через відсутність електроенергії роботу усіх організацій було тимчасово припинено. Зараз підрозділи працюють вже у штатному режимі.